teraz namierzam oddział wroga. Де ж він? О, тут, мабуть. Може, туди бути. Чи де, не бачу. Чи мені показалось? Ні. Боти там ходять тихо. Ано. Означа муч врага. В секторі росте активність врага. Мійте очі широко відкриті. Та що, думаю, на жабі не доганяє? Та Вася, ми на жабі не доганяємо. Не, ну жаба, звісно, то є гарно. Бля. А, наверное, поїхав того, того піднімати. Поїхали, поїхали. Погнали, Василь. Нема. А лодка де? Лодка ушла. І лодка ісчезла, бляха. Тебе була ж тільки що, не? Лодки-то нема. Утікнув, бляха. То аж там, бля. Ну там війна і це до нього була. Поїхали туди чи не йде. Поїхали. Заводь бричку, де вона? На бочку заехать. На бочку. Да ёп. А то что нема снайперки? Ты что, знаки не бачишь, чи що? Та не бачу, понаставлял. Ты ж стоїш затулився. Сховав всі знаки, мені не видно через то. Он бегает. Поднимает. Добили чини. Ползаю. Вон еще один есть, Вася, убери руки, ну, или кто там, бля? С руки, уберите эти руки, метки, бля. Я не понял, я. А, меня не видно. Там, там внутри еще есть.
trikorom, ble. Kurwa jeden, nadciągają wrogie posiłki. Далеко, да, все? Чи долетіло? О. О. Маму кашима, бля. Где-то боти стріляються по конту ще. Подожди, шесть стоїть. Ти нас не вірить за ще розводу. Вон, вон, вон! Іза, колейний снайпер і я п'єрю. Снайпер на силосах. Убежал за направо. То я, ale бежал дальше, сюда вот. Где ты, бля? Сука, під лодкою. Вылазь, блядюга. А ты того добил или нет? Помощи нет у вас. Десь під мостом, бля. Ходіть сраку. А того, що звався мокро. Що, не добив ти його, ні? Ні, ні, ні. Поляк. Може читер, то змій теж курсу. Що ти кажеш? Блять. Та все їбали. Та він же десь отут, блять, плавав. Тихо. Блять, бот і піс. Якесь, блять, на 6 це сів. Що, там він же на кораблі? Ні, ну на кораблі, щоб мамкін, синок. Мамкін, ага. Ну да. Ты что только мокнул, бля. А то и здесь в воде плавает, блядь. Так и тоже такие скины, как у вас, блядь. Чат, чат чую, вы его чуете, чат? Да он лежащих тут, пилокупа. Не-не-не, именно той, бля, я чую, а это зараз тільки бачу, что блимає, но не чую. Чат. Хватит трупів. Один. Блять, дай бота не мене. Другий. Бить, сука. Всі чотири, бля. Как? Кобнюч. Лодка тут. Та це є, бля. Висвистують, блядь, свистуни. Ти стріляєш? А то, он, да, диви, точно. А ти мене? А, на бочці, на бочці. Ще на бочці. О, блядь. Куда ти тікаєш? От. А де він, а який? Там, де ми залазили. Що, десь? Десь от там, по-моєму. Побежало щось. Там була наша машина, там вона поки є. Ось він. Отут, хлопці. На бочці? Так. Курва, як он меня забил? Ха-ха-ха, курва, як он меня забил, каже, бля. Поляк. Оба, о, пизда було яку. Два рази, блядь. Він встане чи ні? Пердолоний. Пердолоний. Це буде пердолін, блядь. Ну я
Все, здохне. Там ще хто-то, або ти бігаєш? Я побіг наверх. От там от ще був один, і ще череп бігав. Я тільки що по сходах я піднімав, так? Знизу ще один пробіжав мимо нього. А де воно то здохляка? Вася, що ти там помітив? Де я не знаю, але там ще є знизу, Вова, вниз упав, так. КамАЗ воно. А, тут? Двоє. КамАЗ ось. КамАЗ, воно, біжи. Это не из прошлой катки, зеленый. А, тазы? Большой рюкзак, хлопцы. Е. Блять, он же слева, ебаный в рот. Заебал его на гуже на тебе? Скоч, але мех тось теж. Не, на першій бочці. Даніель, добігу, бо ще ставив. А, цю підняли все-таки, бачиш, цю прийомку. Ну, я ж тебе кажу, що тут ще... Блять, ось вже на мені, блять, ось. Де він? На тобі? Ось він на бочці, бачиш? Добив. Там вони, блять, там не один, там ще ж КамАЗ приїхав, так що дивіться, Василь. Ще зверху один. Бігаю. Я його не бачу. Ось ось. І дивіться... КамАЗ, я не знаю, де він дівся, приїжджав, а сюди, мабуть. Чи це вони? Все. Де? Що ви шуміте, хлопці? Це контракт на нас бути, ці охотники, бля. Сука, ні, хтось мені в спину, хто мені в спину, бот? Людина, людина! Де? Ось на ці. Ось о. Знизу? Та й наверху, бля, там де я мене вбили, то воно... Воно... Просто мене бути хує, о. Бля, семтіксом закинув, ну, блядь. Пиздець який. Все? О, ото, ото він, блядь. Хлопці, поки я ще дихаю, якщо... Спійте. Бо боти доб'ють. Та йдіть, блядь, ёбані боти, блядь. Це не боти, блядь. Та боти, це мене захерачило. Ёбані ці контрактники, блядь. Блядь. Не зовсім озверіло. Патрони нема нічого. Де ще ті трупаки, блядь? У кого ящик з патронами є, кидайте, бо в мене немає. Є. Алло, алло, блядь. Квадрик, квадрик, квадрик. Люди, люди. Блять, от боти не можу втікти, йобана. Ти чуєте чи ні? Та чуєм тільки. Блять, я сука боти захуярю, даже броні нема ніхрена. Ви всередині чи на криш? Я зверху. А ящик з патронами, якщо є, киньте, бо мене... Що викидаю? Бо мене, блять, немає. Бо нема, мало. Внизу? А, все, бля. А де квадрик приїхав? Де, бачиш, де він? Я його не бачив, ти казав, ну де він, я його так не бачив. Ну, десь тут їхав. Ультра-1, на всьому районі вороги пощупали. Во, їбать, там ціла толпа їх, блядь, на магазині.
powietrzne! Cel oznaczony! Drogi zaawansowany, BSP aktywny! Блять, який нахуй? Акроменеджик би ж ніхуя нема, да, був? Там троє хлопці. І вони що, зовсім не бачать, що тут куча рук? Де ти бачиш, де їх? Де ти я не бачу, де. Ага. Це по нам, де? То пішли туди, бо, блядь, я... Твоє лаву, роба. Трошки підождало б. О, хтось стріляє. Тільки звідси це боти, блядь. Снайпер на бочці, на бочці снайпер, там, де ми вбивали людей. Заді нас. Хлопці, ви чуєте? На бочці убрав. Сука, піднявся, чи хто він, блядь? На бочки убрал. Забойство подтверждено. Звезчество элиминации проводим до листа. Кто стреляет? Та ви заїбали, скільки вас будуть? Я на бочки убрав, откуда він взялся? Не, ну на бочці опять лежить. Що тут є хорошого, хлопці? А той стріляв, блядь, і не попав по мені. Спину, блядь. Що з них є хорошого? Так, а семтіксі нема, да, ні в кого, я так понимаю, блядь. Від цих нема семтіксі. Візьму РЗД, блядь, наверное. Ці ножі мене щось. Не дюба. Коктейли візьмем. Пішли, там на бочці лежить. Скільки їх буде там пасти? Воно сідло втікається. Що, опять появився, що? Да, да. Та їх лізуть і лізуть сюди, як чого? Як ти, блядь, як... На мету, о, значить... Этот подняв руку, старший... Воно вертольот приземляється, ось тут. Отут десь, а, отут. На івак визвали, пішли ще ті... А, то вони до іваку? Евакуюємо хлопців, да. Вони визвали івак, пішли евакуюрувати. Хтось кидає, блядь, боти. Та пофіг, хто кидає, нам треба біжати. Та ми, на весені камазом не проліземо. А ти не... ти там, що там, ти сюди треба було? Що ж мені ти робиш? Троє. Блять, мені разу не попало. Я ні хера не пойму, якого хера не проходить. Вони щас зразу улетять, вони троє залезуть. Мене урон вообще не проходить. Мимо, все мимо. Та зберігайся. Що, блядь, не долітаєш, чи що за хуйня, де так? Ігори, з'їбалися. Слабачки, у вас же ж троє було. Ви ж бачите, куча рук. Ми, мабуть, вже красні. Так, пішли всіх залутаємо, що у них є. Що хтось там, блядь, кричить щось? Та щось лежить, воняє.
щось хочеш, щоб його ще підняли. Невидимий бронік, надо. Там у мене медик. Hello. О, це цей, блядь. Мамка Шима, блядь, якась. Є. А бронік лежитесь. Ой, не бронік, а рюкзак. А це що за? Кого там? Команд. Я з тобою. Вуз означений. А як це? Як вони сюди машину запхали? Я оце мені одне. Какую машину? Оно, ЛТВшка, бачиш де? Я помітив. Яка? На карті ось. Трафили мене. А ці ще вона стрибнули з цього, чи з баржу. І полетіла. Їй показує тут, а вона, блядь, аж там. Так, а є контракти ще? Є контракти. Один, бачу точно. Другий. Ну, два мінімум є контракта. Чи евакуїрався, хлопці? Халю. Цей халю, блядь. Пішли на евакуацію. Пішли. Та війська забула. Все, поїхали. Ти чуєш? Опять щось задумався. А жди, поки я то прилетів. А не дійшов оце. Тоді... Ну стой тоді. На тобі гроші, забери гроші. На, бо я тут назбирав тобі. Ти зараз на мене контракт візьми, де? Василь, ялки-палки. В любом случае візьмуть. А тоді кажеш, що я тебе питаю, чи ти, блядь, гуляєш, чи ти ні. А ти постійно відходиш. Та він далі, мабуть, не прийде, блядь. Та ну його нахуй, не хочеться корити. Він широкий. Цей КАМАЗ. Да, не проїжджаю. А у ТВшка проходить. О, блядь, радіація ще біжить. Пусти. Должен спіти. Вася, тобі мало стволов, я так? А, ну, наверное, ще лазня. Нема куди. 20 трупів лежить, а він за стволи перебирає. Ці підори, звісно, улетіли. Чи я не міг попасти ні разу. Хочеш мою снайпу забери, Вова? Що тебе є? Та воно така ж сама, що ж там, блядь, не? Ну так, ну, контрабанда, чи у тебе повна вже. Та яка контрабанда? Ну на. Та мені лучше ці, блядь. Хорошо. Стрибай. Де ти там? Ультра на покладі, Діно, все рідано. Невидимий бронік, не надо? Не треба, в мене медик. А у тебе, Вася? Я тільки двох цей раз. У мене на дві. Можу взяти. Ой. Візьму я на дві. Та я забрав твою застраховану зброю. Твою в імперію кинув. Бо в мене одні штурмові там.
ним? А що, добивав там, чи ходив? Ходив добивав.